Друзі, дякую. Дякуємо. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо всім. Я влада тренер. Вибори в другому турі, і ключовим елементом мають бути передвиборчі дебати. І хто є президента, яка є частиною фальсифікації, не пройде. Договариваемся, объединяемся, мы ни с кем не договариваемся, мы молодые люди, мы не хотим, честно говоря, наша команда продолжает организации. Не звертайте увагу на ці продажні екзит-поли. Я також думаю, що у нас достатньо спостерігачів на дільницях і в окружних виборчих комісіях для того.